Я 26 вересня продовжую знімати відео про мою головну, скажімо, гордість і мою головну біль, найбільше розчарування цього року. Це сорт, осінній сорт яблук делікатес. Ну, тут я вже показував, що тут творилося. Звичайно, свічу мене обробляв. Ну, фактично, урожаю, як такого, десь відсотків 15-20 я і отримав. От, осипається. От такі груші. Вже слимаки доїдають. Кажу, груші, яблука. Такі яблука. Слимаки їдять, яблука смачні. Дуже смачні яблука. Я вже важив. Щас просто можна продегустувати цей сорт. От саме вони доспіли, влежилися, і можна оцінити смакові якості. От тут вже дегустатори є. Бачу, їм подобається. Подобається? О, рожками махає, подобається. Тут вони в мене просто атакують цей рік. Ці слимаки, їх просто тут тисячі. Добре, хоч по деревам не лазять. Іначе я взагалі без урожаю залишився. А так те, що впало, то пропало. О. Гості до мене прибігають. Брат-кото-братва. Рибку їх нагодував. І так смакуємо цей чудовий сорт делікатес. Отака біла м'якоть. Дуже сочний сорт. І такий м'який. Сочний, твердуватий, але не ватний. Чим подобається, що яблуко соковите. Соковите і кисло-солодкого смаку, більше даже солодкого, але гармонійного. Тобто нема кудись перегибу в кислоту, чи щоб було, скажімо так, десертне, гармонійне яблуко, але дуже смачне. Хоча я полюбляю солодке яблуко, але мені цей сорт дуже подобається. Я його вважаю найкращим осіннім сортом. От обов'язково заведіть цей сорт, ви відчуєте смак такий цитрусовий. От завжди смакую цей сорт і поражаюся. Ну, я ні з чим не можу його спутати і порівняти, бо саме цей сорт, от такий притаманний цитрусові відтінки. Дещо так напоминає, там ананас, там туди, от в той бік. Яблуко навіть дещо так віддалено. Дуже смачне яблуко. Кого не пригощаю, всі просто в захваті від цього яблука. От ще одне залишилось таке красиве. От я родичам Черкаси пошлю. От ще полоси такі по ньому йдуть. Є такий сорт, як карнавал. От, або похоже таке на карафоньку. От. Такі темні полоси. Зараз ще раз зважу. Так. 315. Ну от я яблука хоч і нормував, їх дуже багато було. Якщо б більше б нормував, їх було б, вага б ще більше була б. Вони взагалі б гілки ламали, осипалися. Отак у мене тут є сорт Jumbo Pump. От уже теж один з самих крупних. Теж уже. Там гілки поламав трошки. Відео пізніше буду по ньому знімати.
422. Ну, це такий маленький плід. А з приводу делікатесу вже завершу. Дуже багато назнімав про цей сорт. Ну, раджу цей сорт. Дуже чудовий. І красивий, і чудовий, і смакові властивості дуже хороші. Так що заводьте, сажайте, не пошкодуєте. Делікатес.